Слава Ісусу Христу, дорогі наші глядачі! Ви дивитесь програму «Відкрита церква». Сьогодні в нашій студії ми маємо нагоду спілкуватися з головою отцем нашої церкви, блаженнішим Святославом. Ваше блаженство, вітаю в нашій студії. Слава Ісусу Христу, вітаю всіх наших глядачів, які сьогодні разом будуть з нами. Дорогі друзі, ми вже третю весну переживаємо оце розквітання дерев, квіток. В часі повномасштабної драматичної війни, яку переживає наша країна, ворог не перестає нищити нас, методично, системно випалюючи наші міста і села, руйнуючи то з півночі, то з півдня, то атакуючи Одесу, то атакуючи Харків, то атакуючи з Донецького напрямку. Попри те, ми все ж таки стоїмо, боремося і молимося. І це, зокрема, тому, що ми віруючі люди, ми віримо в Божу силу. Це, зокрема, також, що ми довіряємо нашим Збройним силам. Але це також тому, що ми відчуваємо, можливо, менше, можливо, більше, залежно в які періоди, залежно в яких моментах, підтримку світового співтовариства. Якраз зовсім недавно синод єпископів, постійний синод єпископів Української католицької церкви проходив у Сполучених Штатах Америки. І думаю, що це якраз і є нагода нашій програмі про це, зокрема, дізнатись, як там відчувалося нашими владиками підтримку з боку Сполучених Штатів нас у цій драматичній війні. Але перед тим прошу, щоб ми подивилися дайджест, який підготували наші журналісти про цю подорож, а радше про ці засідання синодальні, поєднані із різними зустрічами на державному рівні. Першого березня отець і глава ОГКЦ, блаженніший Святослав та члени постійного синоду, владика Володимир Ющак, владика Йосифат Мощич та владика Богдан Зюрах прибули до столиці Сполучених Штатів Америки, міста Вашингтон, де їх зустрів митрополит Борис Гудзяк для спільної участі в 7-й 78-й сесії постійного синоду. Секретар синоду владика Андрій Хім'як. Мета проведення синоду в США потрійна. Робоче засідання, прохання про підтримку для України під час зустрічі з високопосадовцями Америки та спільні молитви з вірними ОГКЦ в США. 3 березня отець і глава ОГКЦ блаженніший Святослав з єпископами постійного синоду в Українському краєвому соборі Пресвятої Родини очолив архієрейську божественну літургію. Того ж дня відбулася зустріч з американськими дипломатами, які в різний час обіймали посади послів США в Україні. З ними обговорили ситуацію в Україні і шукали спільних рішень заради перемоги. У Вашингтоні відбулась зустріч блаженнішого Святослава, отця і глави Української греко-католицької церкви, владик постійного синоду та єпископів ОГКЦ у США із кардиналом Крістофером П'єром, апостольським нунцієм у США. Зустріч відбулася в Українській католицькій семінарії Святого Йосафата. Під час візиту кардинал П'єр помолився з українськими єпископами вечірню. Делегація єпископів Української греко-католицької церкви в Вашингтоні відвідала конференцію католицьких єпископів США. Учасники зустрічі наголосили на гострій потребі єднання та підтримки. Того ж дня в Капітолії делегація єпископів УГКЦ зустрілася з лідером більшості в Палаті представників Конгресу США Стівеном Джозефом Скалізом та іншими представниками Конгресу. Під час зустрічі з конгресменом Скалізом блаженніший Святослав висловив потреби українського народу і церкви, наголосивши, що нам потрібен знак надії. Делегація ОГКЦ провела низку зустрічей щодо підтримки України в Сенаті, Конгресі та Державному департаменті США. Зокрема, зустрілися з лідером меншості в Сенаті США республіканцем Мітчем МакКонелом. Під час зустрічі єпископи ОГКЦ заявили, що вони, як частина громадянського суспільства, говорять від імені простих людей і їхній основний меседж – Україна зранена, але не зламна. Україна стомлена, виснажена, але стійка, і саме тому Україна переможе. Блаженніший Святослав з делегацією ГКЦ мав також зустріч у спікера Палати представників США Майка Джонсона. Єпископи донесли до нього необхідність надати Україні пакет допомоги для захисту життя людей. Митрополит Борис Гудзяк нагадав, що Україна 30 років тому добровільно відмовилась від ядерного арсеналу, повіривши в силу міжнародного права, а Сполучені Штати Америки тоді виступили одним із гарантів її безпеки. Делегація ОГКЦ зустрілась з Крістофером Смітом, заступником помічника секретаря з питань Східної Європи, та Джейсоном Макінерні, заступником директора управління міжнародної релігійної свободи Держдепу США. Блаженніший Святослав розповів про душпастерське і соціальне служіння ОГКЦ в умовах війни, зосередившись на турботі про зранену українську сім'ю. Ще одна зустріч у Держдепі була присвячена питанню економічного відновлення України. В офісі пані Піцкер, спеціальної представниці США з питань економічного відновлення України, делегація ОГКЦ зустрілась з її заступником Тайсоном Баркером. Члени делегації ОГКЦ зустрілись також із командою агентства США із міжнародного розвитку USAID, яка бере активну участь у підтримці України.
7 березня отець і глава Української греко-католицької церкви з єпископами постійного синоду здійснив візит вічливості до митрополита Української православної церкви в Сполучених Штатах Америки Антонія у місті Баундбрук. У храмі святого Андрія Первозваного архієреїв Української греко-католицької церкви привітав також архієпископ Даниїл Зелінський, очільник Західної єпархії Української православної церкви у США. Блаженніший Святослав разом із митрополитом Антонієм помолився за Україну. Глава УГКЦ промовив молитву українською мовою, очільник православної церкви в Америці англійською. Вони також помолилися разом за полеглих воїнів та невинних жертв війни в Україні. Отець і глава Української греко-католицької церкви, блаженніший Святослав та єпископи постійного синоду здійснили візит вічливості до Грецької православної архієпископії Америки, яку очолює архієпископ Елпідофор. Візит делегації УГКЦ до архієпископії Константинопольського патріархату відбувся в дусі екуменічної солідарності. Архієпископ Елпідофор заявив, що найбільшим злочином, зокрема лідерів Російської православної церкви, є підтримка і навіть заохочення російської агресії, і назвав це єресю. Наступного дня отець і глава Української греко-католицької церкви, блаженніший Святослав, із членами постійного синоду помолився разом з українцями в храмі святого Юра Української греко-католицької церкви на Манхеттені в Нью-Йорку. Глава церкви звершив молебень за перемогу України та справедливий мир, після чого зустрівся з українською громадою одного з найбільших міст Сполучених Штатів Америки. До всіх тих, хто із скептицизмом дивиться на здатність України вистояти, блаженніший Святослав звернувся з такими словами: «Приїдьте до України і подивіться. Я то сказав у Філадельфії, Владико, я повторюю тут. Хто з вас не вірить в перемогу України, ідіть до сповіді. Бо то означає, що ми тоді мало довіряємо присутньому в тілі українського народу живому Богові». Опісля блаженніший Святослав відповів на запитання українців, зокрема розповів про полонених отців редемптористів з Бердянська. У неділю 10 березня отець і глава Української греко-католицької церкви, блаженніший Святослав, виголосив проповідь під час святої меси в Римо-католицькому катедральному соборі святого Патріка в Нью-Йорку, у якій, зокрема, подякував за постійну підтримку католикам у США, архієпископу Нью-Йорка кардиналові Долану, організації «Допомога церкви в потребі», а також закликав усіх бути знаком надії для українського народу. Трансляцію меси наживо дивилися 6 мільйонів людей у США. У проповіді блаженніший Святослав передовсім наголосив, що надія – це те, до чого сьогодні серця українського народу. На завершення святої меси глава ОГКЦ подарував кардиналові Долану та президенту ACN Регінії Лінч уламок російського дрона і українську писанку. І відтак усі присутні єпископи уділили архієрейське благословення. Таким чином, у Сполучених Штатах Америки завершилося чергове засідання постійного синоду Української греко-католицької церкви. Чергова 7-78 сесія відбулася у Вашингтоні. Впродовж 4 березня відбулось 4 робочих засідання, присвячених приготуванню до синоду єпископів ОГКЦ та звітові патріаршої катехетичної комісії. Зокрема, йшлося про євангелізаційні програми та старання церкви задля здійснення душпастерської опіки щодо біженців та внутрішньо переміщених осіб. 5 березня відбулось 5-те і 6-те засідання владик членів постійного синоду. 8 березня відбулось одразу 4 робочі зустрічі, завершили засідання увечері 8 березня спільною подячною молитвою. Наш дайджест, він дуже динамічний був, я думаю, і ви, і глядачі наші це могли відчути. Попри те, режисери наші сказали, що це було понад 6 хвилин. Тобто це тільки свідчить про те, що було дуже багато подій в часі такої короткої, насправді, подорожі. При тому, що її головний акцент все ж таки було засідання синодальні, а не зустрічі з представниками державної влади і так далі. Отож, перше, чим для вас була ця поїздка до Сполучених Штатів? Ну і чи ви відчули, привезли для України знак надії? Ну, ми продовжуємо таку гарну традицію, яка склалася ще за ініціативою блаженнішого Любомира, щоб постійний синод, який є таким вибраним гроном єпископів, які допомагають главі церкви звершувати своє служіння, не тільки постійно зустрічався, ми маємо щонайменше 4-5 засідань упродовж року, але постійно рухався. Тому що наша церква є дуже велика. Ми кажемо, що ми є глобальною церквою, яка має дуже різні контексти свого життя, свого душпастерства. І тоді владики постійного синоду і глава церкви повинні пізнати кожен з тих контекстів. Якщо пригадуєте, попередня сесія постійного синоду була в Чернівцях. Наступна, дасть Бог нам дожити,
мабуть, буде в Німеччині. Ось, а тим разом ми відвідали Сполучені Штати Америки і були в трьох містах на сході цієї держави. Це Вашингтон, Філадельфія і Нью-Йорк. Дійсно, було всього дуже багато. Я так цей дайджест переглядаючи, знаєте, увійшов емоційну ту динаміку, дехто злик говорив, якби ми ще день-два так попрацювали, мабуть, ніхто вже би більше не витримав такого маратону. Але справді це був дуже плідний час. Ми всі вернулися дуже змучені, але дуже задоволені і дійсно привезли з собою знак надії. Якщо можна, дещо про те, що за кадром залишилося. Бо, очевидно, всього не можна було в 6 хвилинах показати чи сказати навіть. Але справді ми хотіли, відвідуючи нашу церкву в Сполучених Штатах Америки, з тою церквою нашою зустрітися, з нашими єпископами, священниками, з нашими людьми. Не просто відбути якусь формальну подію, але бути разом, спілкуватися, слухати один одного. Наприклад, одне з питань, яке нас дуже турбувало, майбутнє нашої церкви в Америці. Наприклад, я пригадую таку розмову ще блаженнішого Любомира з попереднім митрополитом Філадельфії. Тоді блаженніший Любомир йому казав: «Ваше Преосвященство, дайте мені 5 рацій, чому ви маєте сидіти у Філадельфії, а не у Вашингтоні?» Ну, бо властиво, Вашингтон – то є столиця. І очільник церкви має бути в столиці, бо там вирує життя. Але історично так склалося, що наша еміграція до США почалася саме із Пенсильванії, тої частини сьогодні, де знаходиться Філадельфія. Тому там був перший осідок єпископа, і пізніше створена була наша митрополія. І ось ми намагалися подумати, може треба переосмислити географію нашої присутності як церкви в Америці. Може треба передумати межі наших єпархій, навіть місце осідку наших єпископів. Мене дуже вразила така таблиця, яку нам показали владики. До речі, дуже гарно було приготовлена ця зустріч постійного синоду із нашими владиками в Сполучених Штатах Америки. Це географія кількості присутності наших людей. Зокрема, цієї нової хвилі еміграції вже з часу початку цього повномасштабного вторгнення. І справді ми побачили, що дуже багато частин Америки, які є далеко одна від одної, де немає достатньої нашої церковної присутності, а є наші люди. Отож, ми мусимо до тих людей прийти, ми мусимо передумати, значить, як нам далі розвивати нашу душпаслівську діяльність в Сполучених Штатах Америки. Це був один із аргументів серйозної перезадуми. Може, певна провокація навіть, знаєте, бо нелегко є перенести осідок єпископа з одної частини Америки в іншу. Не можна з собою перенести величезні храми з одного міста в інше. Але церква мусить рухатися за своїми людьми і бути разом із своїм народом. Дуже важливо, справді, нам було побачити нашу громаду в Америці, наших людей. Ви могли бачити, як люди відповіли на таке запрошення. У Філадельфії я побачив, знаєте, як люди автобусами їхали із сусідніх штатів, щоб буквально тих 45 хвилин цю годину побути разом. З якою увагою вони слухали те, що ми до них промовляли. Як вони хотіли наживо побачити своїх владик, главу своєї церкви. Одна пані мені сказала: «Знаєте, блаженніші, ми так на вас дивимося, як на того, хто воскрес з мертвих». Бо ті трагічні моменти, знаєте, справді вони теж глибоко заторкнули наших людей далеко, поза межами України, зокрема в Сполучених Штатах Америки. Люди переживають, люди вболівають за Україну, хочуть щось зробити. І такий зворотній зв'язок із матірньою церквою був надзвичайно
важливі. Очевидно, дуже важливою була теж екуменічна наша сторінка діяльності. Ми хотіли побачитися з нашими православними братами, тому що наша церква відчуває своєю такою особливою місією дбати про єдність церков. І це справді була історична подія. Такого ж ніколи не було, щоб синод, постійний синод нашої церкви відвідав православну митрополію у США, українську православну митрополію. Я вважаю, це була історична подія, яка, мабуть, увійде в історію як такий добрий початок якогось подальшого спільного шляху. І, очевидно, представницькі зустрічі. Ми справді хотіли трошки пересоромити американських політиків. Чому? Тому що ми просто бачимо, як Америка входить в цей період передвиборчих перегонів. І війна в Україні, біль, страждання нашого народу часом перетворюється просто на предмет політичних баталій і внутрішніх дискусій. Часами навіть біль України дехто з американських політиків використовує як аргумент, щоб побороти іншого. І ми промовляли до сумління тих людей. І справді багато хто бачив, бо ми там не один день ходили, значить, Капітолієм чи тими коридорами Держдепартаменту, говорили, що нашу делегацію неможливо було не зауважити, бо це не кожного дня, що, значить, така церковна делегація туди приїжджає. І ми тепер бачимо, наскільки для американських політиків, як демократів, так само і республіканців, церква є важливою. Інститут церкви є важливий. Важлива громадська, суспільна місія церкви. Наскільки питання релігійної свободи в Україні є важливе. І ось мати нагоду зустрітися з очільниками церков сьогодні для усіх політиків в Америці дуже, дуже важливе. Так, ми мусили вибрати певну аудиторію, певних, значить, осіб, з якими зустрічатися, тому що наш час був обмежений, і період, коли ми приїхали, був дуже делікатний. Коли ми закінчили наш візит до Вашингтону, якраз президент Байден готувався до такого щорічного магістрального слова, яке він виголошує до американської нації. Воно має окрему технічну назву «State of the Union». А оскільки президент, значить, виголошував цю промову, закінчуючи свою каденцію і відкриваючи передвиборчі перегони, вона була подвійно важливою, тому що він мусив підсумувати всі роки свого президентства, а відтак анонсувати ключові, значить, ідеї, ключові, значить, аргументи для політичної боротьби за наступну каденцію. Тому це був дуже такий делікатний момент. Але я думаю, що ми максимально скористали цю нагоду. Ми донесли голос України, українського народу до наших співрозмовників. І ніхто з тих, хто з нами зустрічався, нам не сказав ні. Ніхто не сказав ні, ми не будемо допомагати Україні. Ні, Україна нас не цікавить. Кожен оправдовувався щодо тих чи інших способів, методів, як вирішити українське питання. Але ми отримали від усіх, і республіканців, і демократів, принципове запевнення в підтримці України в тому, що Україна може і повинна перемогти російського агресора. Тобто, і це моє фактично цей знак надії, правильно, якщо ми маємо. Якщо говорити про знак надії, він може бути багатоплановий, але коли йдеться про знак надії від американського політикуму і американських, значить, відповідальних осіб, очевидно, так, те слово запевнення ми отримали і почули. Ваше Блаженство, сьогоднішню програму хотів би, щоб ми скористали з нагоди, бо такої нагоди не було перед тим, щоб ми поговорили про послання. Послання архієрейського синоду єпископів в Україні про війну, про справедливий мир в умовах новітніх ідеологій і так далі. І це послання, воно було опубліковане 16 лютого, напередодні другої річниці цього повномасштабного вторгнення.
Це фактично величезний документ, ну великий документ, називаємо такий базовий. Навіть ми, як департамент інформації, зініціювали і зробили, слава Богу, ми зробили аудіоверсію, бо просто багато сторінок, а прослуховувати завжди якось зручніше, коли людина їде в авті чи щось такого. Отож, яка мета цього документу і чому саме тепер він появився? Два роки війни, третій, перед нами ставив кожного дня цей час перед нами тяжкі запитання. Свою церкву питали наші вірні, чи варте наше діло? Чи справді християни мають право навіть зі зброєю в руках обороняти свою країну? Яким чином, з точки зору християнської доктрини, соціального вчення церкви оцінювати те, що сьогодні діється всередині нашої батьківщини, а теж як оцінювати певного роду відповіді, реакцію на війну в Україні від імені світової громадськості? Бачимо, що є дуже різні і неоднозначні відповіді чи реакції. Отож, все те, що ми говорили до себе і до світу упродовж двох років, ми вирішили в кінці написати. Тому що ми розуміємо, що ми з кожним не зустрінемося, до кожного не поїдемо. Але такий текст – це буде теж певний, ну, історичний такий документ, який засвідчить відповідь християнської церкви на злочин війни, який діється сьогодні проти України і нашого народу. Тому, коли говорити про адресатів, тими адресатами були наші вірні, тими адресатами були церковні діячі різних церков, нашим адресатом теж була апостольська столиця, нашим адресатом були католики різних країн світу, які, до речі, теж видавали і видають свої подібні документи. Подібний документ, наприклад, видала англіканська церква, видала церква католицька в Німеччині. Ось, і якраз в тому різноголоссі думок і навіть послань, ну, дуже було потрібно голосу саме України, української церкви. Очевидно, що нашим адресатом теж було світове співтовариство, зокрема, ті, які сьогодні займаються сучасними викликами міжнародного права, міжнародних стосунків. Тому що війна в Україні, вона спричинила кризу міжнародного права. От, наприклад, в нашому посланні ми прямо про це говоримо. Ну, сьогодні на рівні ООН ніхто не знає, як повестися з країною, яка є членою Ради безпеки ООН, і замість того, щоб усувати безпеки глобального масштабу, сама їх створює. Країна, яка є членом Ради безпеки ООН, нападає на іншу країну, руйнуючи всі підвалини міжнародного права. І ми теж зазначаємо, якщо зважати на те, що це країна, яка посідає атомну зброю, ну це небезпека для цілого світу, яка ставить питання життя і смерті цілого людства. Країна, яка навмисне використовує атомну енергетику як елемент шантажу світової громадськості. Тобто є ціла низка питань, які ми хотіли поставити і дати відповідь з точки зору жертви цієї війни. Тому що так про цю війну ніхто не скаже, як скажуть українці, які знають про ту війну не з книжок, не з інфоповідомлень, а знають із пережитого на власному досвіді горя і болю, яку завдає ця війна нашому народові. І так це послання зродилося. Щоб блаженство якраз тоді вже про цю погляд очима жертви, бо справді такою наскрізною такою, так би, закликом чи темою цього послання є здатність дивитись на війну очима жертви. Навіть у висновку про це чітко ще і сказано. Отже,
що це за здатність і до кого вона скерована? Тобто, хто цю здатність? Ми самі, чи зовнішній світ, чи ті всі адресати, які ви перечислили, до яких скероване фактично це послання? Ну, очевидно, що ми дуже хотіли, щоб світ так розумів трагедію цієї війни, як розуміємо її ми. Очевидно, що вчитися говорити про несправедливу російську агресію до світу – це є окремий виклик. Тому що ми тут між собою в Україні розуміємо багато чого без слів. І справді ми часом не вміли артикулювати, скажімо так, наші думки, ми кажемо, наше послання, наш меседж до світового співтовариства. Багато хто нас не розумів, справді не розумів, тому що не переживав, не досвідчував те, що переживаємо ми. От слово «війна» в ухах різних слухачів звучить по-різному. Для когось війна – це є комп'ютерна гра. На жаль, так воно є. Для когось війна є якоюсь картинкою із часів про Другу світову війну. А обличчя сучасної війни є цілковито інше. Для когось війна означає економічні виклики. Кожен думає, ага, що я можу заробити, що я можу втратити. Навіть коли йдеться про підтримку України. Ще для інших війна означає якийсь параграф права, якогось закону. Ще для інших означає якісь дипломатичні нові реалії. Тому що всі говорять, що потрібно домовлятися, діалогувати. Всі говорять про те, що альтернативою до війни, до військового вирішення конфлікту, є все ж таки здатність домовлятися. Але питання, на яких принципах? Яким чином можна дійсно дійти до якоїсь мирної угоди, яка би мала під собою певні фундаменти, певні основи. Отож, бачите, як слово «війна» стає дуже багатозначним. Але для нас, українців, слухаючи всі ті різні поняття про війну, викликає біль і розчарування. Бо війна – це є вбивство. Війна – це є злочин. Злочин проти Бога. Особливо, коли ще хтось ту війну називає святою. Священною. Священною. І вбиває українців в ім'я Бога. Це взагалі катастрофа. Це є колосальний виклик для вірогідності християнської проповіді в третьому тисячолітті. Отож, це, скажімо так, той погляд, який ми хотіли передати через цей документ, можливо, коригуючи те значення, навіть того слова «війна», яке сьогодні ми хочемо, щоб воно звучало так, як воно звучить сьогодні в серцях, в умах і в ухах українського народу, щоб до цієї трагедії увесь світ поставився з надзвичайною серйозністю і надзвичайною відповідальністю. Лежніше, я тут просто зразу підгляну собі, тому що тут є декілька термінів, насправді важливих. Насправді, так як ви кажете, яким оперують в різних кабінетах або на різних рівнях, на різних конференціях. А це послання старалося ці терміни, моральні терміни, назву навіть, пояснити. І ось ми маємо в посланні пояснено. Я би просто хотів, щоб ви кожний термін трішечки декількома реченнями або словами охарактеризували, про що йдеться. Отже, оборонна війна, що це таке? І разом з тим, напевно, законний захист. Ну, бачите, сьогодні, коли хтось говорить про війну, завжди говорить про те, що немає жодного аргументу з точки зору християнського віровчення, щоб війну оправдати. Традиційна доктрина християнська говорила про справедливу війну. Зокрема, коли йшлося про справедливу війну, коли можна на когось справедливо напасти. Очевидно, що сьогодні, відповідно до сучасних обставин життя людства, сучасних засобів ведення війни, саме поняття «справедлива війна» себе віджило. Дуже чітко, ясно про це сьогодні говорить Папа Франциск. Але тоді, з точки зору жертви,
добре, ми можемо захищати? І очевидно, що ми намагаємося тут розвинути трошки соціальне вчення церкви про, значить, війну і мир у сучасному світі і говоримо про законне право на захист. Бо ми справді сьогодні, зокрема у Європі, часом як опонентів наших, навіть на церковному такому ґрунті, маємо різного роду мислителів, які сповідують ідеї скрайнього пацифізму. Значить, я пам'ятаю свою дискусію, коли в січні минулого року ми з Всеукраїнською радою церков були приїхали до Ватикану і мали прес-конференцію на Ватиканському радіо. І я мусив мати публічну дискусію з одним з таких пацифістів італійських. Ось в кінці я йому кажу: знаєте, якщо ви нам можете показати, як без зброї ви можете зупинити російські танки, приїдьте до України і покажіть. Ось, і тому ми мусили пояснити, яким чином сьогодні ми не маємо права не боронитися. Що захист, законний захист, не напад на когось, але захист своєї батьківщини є не тільки право, природнє право, але й святий обов'язок громадян України. І, очевидно, тоді входить в гру ціла низка певних понять про справедливий самозахист. Йдеться про пропорційність уживання зброї, дуже делікатне поняття, яким теж сьогодні багато хто спекулює. Так само йдеться про те, що не можна говорити про межі легітимного самозахисту, бо дехто теж про це хоче казати. Ми кажемо, чому ви не говорите про межі несправедливого нападу на Україну, а ви хочете обмежити навіть на моральному, доктринальному рівні нашу здатність, наше природнє право боронитися. Тому, бачите, це послання, воно теж має певні полемічні акценти, але без нас цього ніхто не може сказати. І хочу вам сказати, що сьогодні наше послання живо обговорюється. Воно вже існує в 6 мовах. Воно сьогодні опубліковано, зокрема, в католицькій церкві в найбільш престижних наукових богословських виданнях. І воно сьогодні притягнуло дуже потужну до себе увагу. Отож, такі поняття, бачите, сьогодні потрібно їх вияснювати. І без нас цього ніхто не зробить. Ваше Блаженство, ще є про нейтралітет під час війни. До нього справді апелюється, десь ви неодноразово мусили пояснювати, в чому полягає нейтралітет моральний, нейтралітет дипломатичний чи який. Отже, що послання про це каже? Я не хочу все розказувати. Можливо, наші слухачі прочитають це послання. Але справді, ми чули і чуємо, і самі так часом думаємо про те, наскільки можна бути нейтральним, коли йдеться про такого типу, я би сказав, міжнародний конфлікт військовий, який має глобальні наслідки. Чи може бути якась країна, яка скаже, це не моя справа? Тому ми вважаємо, що дипломатичний нейтралітет в таких обставинах він не завжди може бути морально оправданий. А часом він може бути злочином. Ми бачимо, що сьогодні так звані країни глобального півдня часто вважають, що війна в Україні – це є просто протистояння багатого Заходу із Росією, або там десь на півночі між собою воюють сітки, так, схід і захід, а ми тут, то не наша справа. Ми бачимо, як нелегко говорити про підтримку України, наприклад, в Бразилії. Бо дякувати, що Аргентина трошки тепер поміняла своє ставлення. Але ця частина світу, вона потребує від нас слова, що не можна бути байдужими чи нейтральними. Але тоді всі питаються, а як бути з нейтральністю Ватикану, апостольської столиці? І ось тут ми намагаємося пояснити, в чому полягає сьогодні ця нейтральність єпископа Риму відповідно до його місії.
І чому ця нейтральність, вона є оправданою, вона є легітимною, вона повинна бути. В принципі, хтось мусить бути у світі той, який буде понад конфліктами. Але сьогодні ми теж кажемо в нашому посланні, нейтральність апостольської столиці не є моральною нейтральністю. Чітко, ясно говориться, розуміється, хто є злочинець, хто є його жертва. Зокрема, останні ми мали дуже чіткі заяви Державного секретаріату Ватикану щодо недоторканості кордонів України, щодо того, щоб заіснували певні можливості для будь-якого діалогу чи мирного врегулювання цього конфлікту, Росія повинна зупинити військові дії в Україні. Тобто ми бачимо певну теж еволюцію в поставі Святого Престолу, але це є теж плід постійної і аргументованої праці нашої церкви. Ми не просто виявляємо своє незадоволення, ми пишемо послання, ми зустрічаємося, ми переконуємо, ми доносимо голос страждального, багатостраждального українського народу. Ваше Блаженство, ще одне поняття, один термін, який використовується, який пояснюється, зрештою, в посланні, і хотів би, щоб ви тут... Тобто ми говоримо про геноцидальну війну. Чому і на яких підставах? Чітко, ясно, з самого початку війни, коли Росія задекларувала цілі, які вона в Україні переслідує, російський агресор сказав, що її ціллю є денацифікація України. Але що він під цим терміном розумів? Знищення українців як народу, як нації, як культури. Це для багатьох сьогодні є шоком, коли ми пояснюємо такі очевидні речі. Що для російського агресора бути українцем означає бути адептом якоїсь ідеології. Не народитися українцем. Не бути членом якоїсь етнічної групи. Не бути спадкоємцем якоїсь культурної спадщини, мови. Мати право мати свою церкву. Не просто думати інакше, ніж думає Москва. Справді, бути собою в повному сенсі того слова. Ось. І денацифікація означає винищення всіх тих, хто себе називає українцями. І для них Україна – це є територія. Не люди, не громада. Ось. Тому, оскільки такого типу дії веде держава, яка має відповідний інструмент, яка має військо, економіку і свою таку геноцидальну доктрину, всі ті елементи підпадають під саме визначення поняття геноциду. І сьогодні ми бачимо, що той геноцидальний підручник вперше це слово окреслив чи назвав використав в стосунку до російської агресії відомий дослідник Голокосту на теренах колишнього Радянського Союзу Тімоті Снайдер. І справді він сказав, що ця декларація про денацифікацію України це є найчіткіший підручник з геноциду, який він коли-небудь бачив як науковець. Отож, це дуже серйозні речі, і я думаю, що такого типу оцінка цієї трагедії, яку ми переживаємо, має вийти поза межі лише наукових статей. Це має бути частиною свідомості людей, простих людей, відповідальних за долю своїх країн, за долю світу, які сьогодні мусять зрозуміти, що війна в Україні не є українською проблемою. Що цей злочин торкається фундаментів всього людства. Щось подібного говорив про Голодомор у своєму листі святий папа Іван Павло ІІ. Він говорив, що ця трагедія цього злочину вийшла поза межі лише одного народу, бо заторкнула підвалини людяності. Щось такого, яке об'єднує в єдиний людський рід,
всіх людей у цілому світі. І такого типу трагедію ми переживаємо теж і сьогодні. Женіше, в одному з пунктів послання є архієреї, владики нашого синоду, аналізують і говорять про те, що вже багато років фактично Україна страждає ще перед, називаємо такою, збройною, а відкритою агресією від інформаційної, гібридної фактично війни. Я собі, до речі, до цієї програми готуючись, навіть собі аналізував, скільки речей було ось тоді, на початку 2014 року, які нам... Ми тут кричали, що це ж неправда. Як ви можете вірити, що тут, наприклад, там, ми самі себе вбиваємо, або ми самі один на одних нападаємо через там російську мову чи ще щось. А світ десь, як-то чемно, довіряв усій цій російській пропаганді і, можливо, як родоначальникам цієї гібридної війни. І в тому контексті, справді, ця брехня, ця неправда, вона підважує, як ви кажете, також і людські ті основи, щодо правди. А де правда, коли навколо брехня? Я б хотів, щоб ви просто про те також тут сказали, бо я маю, нагадці пригадую собі ваші слова про світ без правди і так далі. То хотів би, щоб воно тут прозвучало в цій програмі, тому вам передаю це слово. Ми багато раз в різних контекстах говорили про світ постправди. Це, на жаль, ось... загальний глобальний культурний феномен сучасного людства. Тому що всі сьогодні говорять про суб'єктивність тої чи іншої істини. У вас є своя правда, у нас є своя правда. Нічого об'єктивного немає. Значить, все є на рівні приватних опіній і приватних думок. І цей світ постправди дуже часто, знаєте, був предметом вивчення культурологів, філософів, навіть богословів. Але сьогодні ось війна проти України, яку почала Росія, показує, які наслідки може мати світ постправди. Світ постправди перетворюється на світ постсправедливості. Бо коли немає об'єктивної істини, немає об'єктивної справедливості. Є твоя справедливість і моя справедливість. Якщо так, то тоді саме поняття закону, який є однаковий для всіх, руйнується. Я вже не говорю про поняття міжнародного права. І ось ми про це теж пишемо. Щоб світ постправди, де немає об'єктивного поняття справедливості, перетвориться на світ певних мутацій. Це дуже небезпечне явище, яке, значить, може взагалі перетворити наш світ на світ глобальних воєн, які ведуться через локальні конфлікти. Що це означає? Ми всі говоримо про права людини. Так? Це було великим досягненням людства після закінчення Другої світової війни, декларація прав людини. Сьогодні це поняття прав людини деколи доводиться до певних таких абсурдних моментів. От сьогодні ми бачимо, що у Франції право на аборт стало частиною Конституції. Тобто право на вбивство. Право на права людини. Немає об'єктивної істини, то тоді поняття права, воно стає дуже-дуже розмитим і є різні трактування. Але що стається? Ця мутація рухається від утвердження прав людини і її захисту до утвердження і захисту інтересів тої чи іншої людини або суспільних груп. То дуже така підступна мутація. Захищаються інтереси, не права. На міжнародному рівні сьогодні починаються більше поважатися і захищатися права світових центрів потуги і влади, аніж права суверенних держав. Бачите, як такого типу мутація собою позначає не тільки стосунки всередині якогось суспільства, але теж починається ерозія міжнародних стосунків.
Коли хтось вивчає історію міжнародного права, відразу зауважить, що подібна ситуація існувала у Європі перед початком Другої світової війни. Тому що навіть на рівні міжнародних угод більше поважали права нацистської Німеччини, як якоїсь потуги, аніж права суверенної, хоча маленької, слабкої держави. І це спричинило світову війну. І, на жаль, сьогодні ми маємо подібну небезпеку. До речі, багато хто із викладачів міжнародної юриспруденції, викладачів соціального вчення церкви, тут я можу говорити як колишній мораліст, викладач морального богословия, мені пишуть сьогодні і кажуть, ви знаєте, вперше щось подібного ми такого читаємо в будь-якому документі, зокрема в церковному. Тобто тут голос нашої церкви через це послання сьогодні є голосом пророчим, який звучить з України, вказуючи на різні небезпеки. Очевидно, ми не можемо сьогодні вказати на всі можливі розв'язки. Ми радше запрошуємо весь світ визнати небезпеки, побачити всю глобальність цього виклику. Тому що, атакуючи Україну, Росія кинула виклик міжнародному праву. І це є атака проти міжнародного співтовариства. Тому сьогодні, я думаю, що багато хто має багато чого зробити, сказати, усвідомити. Але всі мають стати на захист суверенної, незалежної української держави, її прав на існування, її прав існувати в міжнародно визнаних кордонах. І сьогодні захист об'єктивної істинності, захист справжньої справедливості, захист сили міжнародного права – все це відбувається у нашій батьківщині. Я, як вам сказати, блаженніший, послухавши, які знаки, називаємо, ще і ви зробили таку паралель, аналогію до початку Другої світової війни, ми не стоїмо на порозі Третьої світової, за вашими? Бачите, все в наших руках. Але якщо світ не усвідомить загроз, то, на жаль, ми бачимо, Росія експортує війну на цілий світ. Щоб відвернути увагу від своїх злочинів, вони починають заохочувати, фінансувати злочини інших. Що сталося з темою України в міжнародній увазі, коли почалася війна у Святій Землі? Всі забули про Україну. Тому Росія буде все робити, щоб відвернути увагу світового співтовариства від своїх власних злочинів, щоб знеохотити світ підтримувати Україну. І тому є небезпека експорту війни на цілий світ. А що мають християни зробити? Угу. Зупинити війну. Ми маємо зупинити вбивцю пропорційними засобами. Так само, як той нападник, який нападає на когось, мусить бути зупинений правилами легітимного самозахисту. Але цей захист, який сьогодні ми з вами ведемо по відношенню до нашої батьківщини, є насправді захистом сучасної цивілізації, є захистом майбутнього перед загрозою глобального конфлікту. Я тільки до слова, що на каналі Живого телебачення у цю суботу буде опубліковано окреме інтерв'ю з експерткою з інформаційної гігієни пані Оксаною Мороз, яка допомагає, дає свої експертизи щодо того, як нам вберегтися від різних маніпуляцій, зокрема в соціальних мережах, зокрема в Фейсбуку, і справді зберігати собі цей спокій і не піддатися на фактичну зброю, гібридну зброю, яку використовує проти нас наш агресор, і якого ми терпимо і на полі бою, і перед постійними ракетними атаками, але ще й також на інформаційному полі бою. Тому стежте за нашими анонсами. У цю суботу буде це інтерв'ю на каналі Живого телебачення. Ви дивитесь «Відкриту церкву», зрештою, і ми сьогодні спілкуємося з блаженнішим Святославом, і в першій
частині, в більшій частині, яку ми могли присвятити, ми говорили про послання архірейського синоду Української католицької церкви щодо війни, справедливого миру і в часах новітніх ідеологій. Це послання можете прочитати собі на офіційному сайті Української католицької церкви. Так як я вже згадував, у програмі є ще аудіоверсія, тобто якщо вам немає нагоди читати довший текст, є можливість просто собі взяти аудіоформат і прослухати цей документ, бо він справді є доктринальним, він справді є базовим і дає відповіді на багато питань, які ви, напевно, і також маєте щодо війни, щодо миру, справедливого миру і так далі. Тому скористайтесь цієї нагоди, і на офіційному сайті є цей документ, про який ми говорили щойно у нашому ефірі. А ще зараз маємо невеличку другу частину нашого ефіру, в якій до Блаженнішого скеруємо питання наших глядачів. Це є нагода наша сьогодні така, і тому ті питання вже не зв'язані з першою частиною програми, але все ж таки вони є ті, які люди нам ставили, і ми маємо нагоду вас тут, щоб про це запитати. Ну і передусім, хотів би, щоб ви ось в нашому ефірі пояснили, чому Українська католицька церква в Україні перейшла на григоріанський календар щодо нерухомих свят, але все ж таки залишила чинну пасхалію. Ми далі хочемо святкувати з Росією Великдень. Ми хочемо святкувати Великдень з нашими православними братами. Бачите, коли йдеться про пасхалію, про цей цикл так званих рухомих свят, які пов'язані з обчисленням дати Пасхи, то сьогодні ми в християнському світі в нас є два варіанти. Є латинська пасхалія, скажімо так. Є та пасхалія, якою живуть усі православні церкви. Для нас, греко-католиків, це певний виклик. Тому що, ну, з одного боку, справді, ми розуміємо, що латинська пасхалія, вона є важливою. Велика частина нашої церкви живе сьогодні за цією пасхалією, зокрема, поза межами України. Ми бачимо, що сьогодні на вселенському рівні, зокрема, в стосунках, в розмовах між Вселенським патріархом Бартоломеєм і папою Франциском є розмова про те, що, можливо, в кінці нам треба говорити про спільне святкування Пасхи. Значить, і може, коли до цього дійде. Але коли ми робили наше рішення щодо календарної реформи, була одна засада, дуже важлива. Ми хотіли календарну реформу робити разом із нашими православними братами. Ось. І ми розуміємо, що найближчим часом реформи пасхалії наші брати православні не зроблять. Ми говоримо про православних України. Правильно? Православних України. І не тільки. Угу. До речі, в православному світі немає жодної православної церкви, яка би святкувала Пасху разом з латинською церквою. Можливо, це теж сьогодні є такий, ну, теж певний символ єдності всіх православних між собою. До речі, сьогодні голос Вселенського патріарха Вартоломея є певним пророчим голосом. Я не чув, щоб хто-небудь із православних ієрархів України той голос підтримав. Або, бодай, почав над цією пропозицією серйозно роздумувати чи працювати. Я знаю, що є певна праця на вселенському рівні, до речі, і членом цієї групи, яка обговорює можливу реформу як одної пасхалії, так і іншої, щоб справді всі християни могли разом святкувати найбільше християнське свято – Пасху Господню. Але в мене таке відчуття, що сьогодні ми тільки є на початку ще непростого великого шляху. І тому дається сьогодні пріоритет локальній єдності, оскільки не можна ще осягнути єдність універсальну. Тому то на локальному, місцевому рівні ми зробили такий крок. Значить, щоб робити реформу календарну теж з огляду на здатність чи нездатність наших православних братів іти за нами.
Ми розуміли, що коли ми будемо робити зміну календаря щодо нерухомих свят, православні брати підуть за нами. Коли ми зробимо реформу Пасхалі, не підуть. І тому ми не хотіли творити додаткових ще, скажімо так, дистанцій між нами, додаткових якихось непорозумінь. І ми хотіли, бодай, на локальному, місцевому рівні Пасху разом святкувати, бодай, в Україні, як не можемо в цілому світі, давайте ми тут разом будемо на місці, бодай, це робити. Ось це, скажімо так, щодо того рішення, яке було зроблене. Цікаво, що ніхто дотепер в нас не ставив питання переходу на латинську Пасхалі. Такого не було. Всі говорили про святкування Пасхи. Не Пасхи, а Різдва, перепрошую. Різдво. Ось. Бо справді весь православний світ Пасху святкує разом. І тому ми, греко-католики, в Україні святкуємо Пасху разом із православними братами. Цікаво, що це абсолютно нам не заважає, не створить жодних перешкод, коли йдеться про єдність нашої церкви з Римською апостольською столицею. Бо це супричастя, ця єдність не означає уніформізм. Це завжди єдність у різноманітності. Ось. Але я заохочую усіх, хто нас сьогодні чує, теж наших православних братів, все ж таки, можливо, відгукнутися на заклик Вселенського Патріарха і думати про наступний крок цієї календарної реформи. Не зупинятися на досягнутому. Ось, чисто практично, для нашої церкви сьогодні перейти на латинську Пасхалію дуже просто. І, можливо, це для багатьох українців, які опинилися в діаспорі, сьогодні було би дуже, дуже приємно. Ось. Але з тактичного боку, з певних екуменічних рацій, справді, із здатності, можливо, почекати на свого брата, ми хочемо теж і реформу Пасхалії робити разом. Хтось так сподівається, ось на другий рік, це буде рік ювілею Вселенського собору, що в Нікеї, на той рік, цікаво, що і латинська, і східна Пасха співпадуть в один той самий день. Багато хто думав, ну, може, відпочиваючи з того року, давайте вже наступні роки всі разом будемо святкувати. На жаль, хочу всіх розчарувати, так не буде. Ніякого автоматизму немає, і сьогодні якогось вже кінцевого рішення, яке було прийнятне і для католицької церкви, і для православного світу теж іще немає. І думаю, тут перед нами ще буде довгий і непростий шлях, але ми, може, українці, православні, греко-католики, римо-католики, мусимо бути каталізаторами тих процесів. Можливо, ніхто так не відчуває потреби цієї реформи, як ми в Україні. Ну, то означає, що українське християнство, київське християнство, ну, має що сказати для цілого християнського світу і саме сьогодні. Давайте це скажемо. Дай Боже. Я інше питання ще від наших глядачів. Це про новий служебник, який офіційно впроваджено в нашій церкві від свята Благовіщення 25 березня. Вам особисто як дається служити за новим служебником? Наскільки, назву, комфортно? І ще вже зразу питання, бо це реальне питання від людей. Якщо священник не використовує цей служебник, він грішить? Чи це, ну, як то сказати, маленький гріх? Бачите, новий служебник чи новий переклад літурії – це не про комфорт. Це про істинність, це про правильність, це про повагу до української мови, це про здатність краще розуміти, що я молюся. Очевидно, що новий переклад для багатьох нас ще трошки може бути незвичним. Тому, можливо, нам потрібно нові звички здобувати. І тут в тому плані, так, нам потрібно переглянути свої звички. Бо деколи ми, навіть священники, механічно відмовляли молитви
так, я б сказав, на автоматі, навіть не задумуючись, що ми кажемо. Тому сьогодні є добра нагода справді ще раз переосмислити всю глибину таїнства Божественної літургії. Теж хочу сказати, що в цьому новому перекладі немає жодного, я би сказав так, поверхового або випадкового слова чи випадкового рішення щодо нової форми чи способу нашої молитви. Все те, що для вас може бути незвичним, є продуманим рішенням. Там, де ви відчуваєте, що є щось незвичного, означає, що попередні варіанти перекладу були неточними або деколи навіть помилковими. Ось. Тому я всіх запрошую, скажімо, до того, щоб з усією відповідальністю поставитися до прийняття цього нового служебника. Я особисто ще вчуся, то ще входить, скажімо, в мою так би, нову звичку цей служебник. І, можливо, так, деякі речі для нас можуть звучати доволі цікаво і по-новому. Але не біймося цього нового. Коли якийсь священник не виконує певних заряджень, зокрема щодо літургійних розпоряджень церкви, очевидно, що він чинить дисциплінарне, канонічне порушення. Я не хочу говорити вже про якісь там гріхи і так далі, але це є дисциплінарне порушення. Непослух. Чому? Тому що ніхто з нас не має права самовільно змінювати текст Божественної літургії. Це і правило нашої молитви, нашого духовного життя. Ми не можемо пристосовувати літургію до моїх понять про комфорт, чи навіть до моїх приватних уявлень, що є правильне, що є неправильне. Ось, тому очевидно, що може треба ще трошки часу, правда, щоб навчити. Деколи священник, навіть я, робимо певні помилки не тому, що ми навмисно не хочемо прийняти новий переклад, а тому, що ми помиляємося. Тому я би заохотив усіх бути такими милосердними до тих, хто помиляється. Можливо, ще не навчився молитись за новим правилом. Ось тепер ми в часі Великого посту молимося цю митареву молитву. Боже, будь милостивим до мене грішного. Ми коли кажемо, будь милостивим мені грішному. Нове формулювання. Я вам скажу, мені взяло добрих 2 тижні, щоб в особистих молитвах переставитися на новий лад, але потім це стало дуже, дуже природнє. Тому що справді ми просимо про милість до мене, а не милість мені. Будь милостивим до мене. І будь-хто, хто поважає українську мову, знаєте, і хоче навіть з патріотичним міркуванням сьогодні правильно по-українськи до Господа Бога молитися, повинен дотримуватися правил української мови, такої, якою вона сьогодні є. Тому це є процес. От впровадження в життя служебника – це є процес. І я всіх заохочую справді до терпеливості, до мудрості, до уваги. Я думаю, що це тільки покращить нашу літургійну культуру. А коли щось вам незвично, є добра нагода пізнати глибше свою віру, свою молитву, свою літургію. Тому запрошую до глибини. Дякую. І справді ще нагода є, коли ми маємо один текст для всіх. Це справді є нагода бути єдиними в молитві. І тоді, коли від одної парафії до другої людина прийде, вона буде чути ті самі тексти. І це також хороша нагода після такої реформи мати спільний текст, бо кожен в різні періоди святився, в різних школах проходив, а так матимемо справді один текст для цілої церкви в цілому світі. Блаженніший, ще одне питання, ще два є попереду, але одне перше з двох, про будівництво храмів в часі війни. Наскільки це доречно, правильно? Бо кажуть, не потрібно храми будувати, а донатити на Збройні Сили, і люди насправді по-різному реагують на такі ініціативи. Бачите, рішення про будівництво храму приймає громада. Кожна громада,
є суб'єктом будівництва свого храму. У нашій церкві немає централізованого будівництва, щоб, скажімо, там єпископ будував храми для всіх парафій. У нас такого немає, це майже неможливо. Храми для себе будують громади. І саме громада вирішує, доречно це чи недоречно. Є можливість і потреба, чи, можливо, немає такої можливості і потреби. Чи це на часі сьогодні? Ось тому я би хотів, щоб ми всі разом поважали рішення наших громад, наших парафій. Ось і коли ця парафія вирішила таке будівництво вести, вона мала на це відповідні підстави. Ось тому очевидно, що навіть під час війни парафіяльне церковне життя не має права завмерти. Не можна ставити або-або. Або церква, або військо. Ні. І церква, і військо. Думаю, що сьогодні наші військовослужбовці конче потребують навіть усвідомлювати, що за них церква молиться, їх підтримує. А без наших захисників, очевидно, щоб не було жодного виду життя чи діяльності ні нашої церкви, ні нашого народу. Тому я думаю, що ми тут мусимо бути мудрими і поважати рішення один одного. До речі, нагадалось мені, як мали нагоду ми з вами бути в Кривому Розі і освячували церкву на свято Святого Миколая. І справді це було таким знаком перемоги і надії, бо ми ж не руїни маємо перед собою, а збудований на славу Божу храм, який освячуємо. Тобто ворог приходить, щоб руйнувати, а ми будуємо. Так, це правда. Це певний знак, знак навіть нашої віри. Віри в те, що ми переможемо, буде життя після перемоги, що наша здатність будувати є сильнішою за здатності ворога руйнувати. Тому давайте не будемо боятися творити добро і будувати тоді, коли хтось все ж таки приходить, щоб нищити. І ще одне на завершення вже нашого ефіру, але Святіший Отець Франциск у своїй великодній промові благословенні до міста і світу, він висловив цю ініціативу обміну полонених всіх на всіх. І бачив, що цю ідею підтримує, зокрема, Кирило Буданов, який є відповідальний в Україні, зокрема, за обмін полоненими, займається цим процесом. Наскільки реальною і що для цього потрібно, щоб такий голос папи був почутий там за Порєбриком? Хочу сказати, що я теж писав листа до Святішого Отця і просив про такий заклик. Тому що до нас було дуже багато звернень. І від наших воїнів, від родин полонених, від усіх тих, які займаються проблематикою обмінну. Ось. І ми дуже вдячні, справді, папі Францискові, що він прислухався до наших прохань і таку ідею висловив. Це не була така просто, знаєте, спонтанна, необдумана ідея чи заклик. Ні, за нею стояла певна праця, певні прохання. І ми всі тішимося, що вона прозвучала. Така ідея, такий заклик став викликом для російської сторони. Ми чуємо від, зокрема, наших різних силових структур, що Україна завжди була готова до такого обміну. Але хто не погоджувався і не погоджується, на сьогоднішній момент є російська сторона. Ось, коли вдасться все ж таки такий обмін провести, думаю, це буде нашою такою дуже цінною маленькою перемогою. Зокрема, в тій такій нелегкій справі порятунку наших полонених військовослужбовців. Я не хочу відкрити всіх інших таких деталей, буде, не буде. Я лише хочу, щоб всі молилися. Ми сподіваємося. Пасха Господня може бути гарною нагодою. Чому ні? Зрештою, її святкують всі православні, навіть в Москві. Може, в них щось там, буде залишки чогось святого в душі відгукнеться. Ось, давайте будемо молитися. Молитися і працювати, щоб визволити із ворожої неволі кожного нашого полоненого. Зокрема, ми молимося про наших полонених отців Івана Левицького, Богдана, Гелету.
йдеться про обмін всіх на всіх, не тільки військовослужбовців. Ми знаємо, що бодай для обміну військових існує якийсь механізм, а для визволення із неволі цивільних осіб механізму навіть не існує. Тому для того, щоб визволити із неволі цивільних, які фактично є полоненими чи перебувають в незаконному ув'язненні, це ще одна трагедія. І тому давайте будемо молитися і працювати, щоб кожен українець, військовий, цивільний, який страждає у ворожій неволі, отримав довгожданну свободу і повернувся додому, до своєї батьківщини, до своєї родини. Нехай це буде окремою молитвою нашої церкви, кожного з вас, які нас сьогодні слухають, зокрема у часі цього Великого посту. Жінчо, я хочу тільки подякувати вам за нагоду того ефіру і цієї розмови і про послання архієрейського синоду, про війну, справедливий мир і відповіді на ці питання, які ми отримали від наших глядачів, бо справді, зокрема, про дату Великодня, так сезонно, напередодні Великодня про Великдень, напередодні Різдва, колись про Різдво, тепер вже такої теми немає, про Різдво і дату святкування Різдва, але так воно є, і дякую, що ви чітко пояснили, на чому базується наша позиція і як прийняти це рішення, зокрема, і щодо календарної реформи. Дякую за нагоду. І до наступних зустрічей з вами в нашій студії. Це обов'язково. Хай Господь Бог благословить. І всі разом до Воскресіння. Нехай Пасха Господня буде тим світлом надії, силою нашою, яка дасть нам всі необхідні внутрішні енергії від Воскреслого Христа для того, щоб довгожданий день перемоги якнайшвидше настав. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Друзі, ви дивилися програму «Відкрита церква». Сьогодні ми спілкувалися в нашій студії з головою отцем нашої церкви, блаженнішим Святославом. До наступних зустрічей в ефірі. Слава Ісусу Христу!